Гільзи та тубуси від снарядів розмальовували запорізькі підлітки. За словами організаторки заходу, президентки Міжнародного центру «Світ очима дітей» Вікторії Мірінкової, до акції долучилися 10 учнів 3-ї міської школи мистецтв, а також викладачі. Військові елементи для розмалювання їм передали українські захисники з-під Бахмута, Авдіївки та Оріхова. Їх в подальшому планують експонувати на виставках у Запоріжжі та за кордоном. Щоб кожен за кордоном міг побачити наше бачення, яка наша Україна і як ми відносимося до нашої території, як відносяться наші діти до цього. А чому саме такий матеріал потрапив для тубусу? Він мені більше сподобався і припав до душі. Відчула якось, що по настрій хочеться його сьогодні намалювати. Я намалювала море, яке мене забрали, не тільки в мене, а усіх наших дітей, батьків, вчителів. Після виставок гільзи та тубуси передадуть волонтерам, аби ті продали їх, а з виручених коштів придбали необхідні речі для військових, сказала Вікторія Мірінкова. Я вважаю, що якщо є якась можливість допомогти нашим воїнам, то це обов'язково треба робити. Я вкладаю всю душу в свою роботу та вважаю, що якщо це може бути корисним, то повинно робити.